Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі ансамблю «Пульс». Сьогодні ми разом з вами розберемо такий термін, як «футворк» в стилі танців «шафл». Почнемо! Доброго вечора, ми з України! Використовуючи дану техніку, ми можемо з вами покращити візуальне сприйняття вашого танцю. Тобто це буде виглядати більш бадьоро. Не на місці, просто переставляючи ногу, відбуваючись лише рухом, так? А вже починаючи з мінімального футворку на повний, з повним переміщенням. І далі вже підключати будь-які рухи. Перед тим, як почати вивчати дану термінологію, потрібно ознайомитися з нашими попередніми уроками в стилі танців шафл. Посилання буде з цього боку. І після цього вже можна починати більш серйозно розбирати термін футворк. Футворк – це термін, який допомагає нам переміщатися в просторі в танці шафл. І також він нам допомагає зробити танець гарнішим. Ви вже ознайомилися з нашими базовими рухами, наприклад, як ті-степ. Він у нас є дуже багато різних варіацій. На їх прикладі зараз я вам покажу негативний варіант того, як можна робити тежку. Тобто, відповідно, ми робимо тежку або ті-степ в правий бік, ще раз, навхрест спереду. Наша опорна нога зараз нічого не робить. Це є негативний приклад. В нашому ж випадку нам потрібно робити техніку футворку. П'ятка-носок в ідеалі, або просто п'яткою для початку. Тобто, просто п'яткою. Один. Вона у нас під час руху вибивається в бік. Повернули. Два. Повернули. Три. Повернули. Тепер, наприклад, навхрест. Пам. Теж. Виконуємо ті-степ. Зараз вся увага на опорну ногу. Повернули п'ятку. Пам. П'ятка спрацювала, повернули. Кращий варіант, який вже нам розкриває варіант того, як можна переміщатися в просторі. Це п'ятка-носок. Тобто, один, два, три. Ще раз. Більш детально про цю ногу. П'ята-носок, п'ята-носок. Техніка переміщення у нас така. І п'ята, коли ми робимо фіксовану точку, підйом, у нас переміщається носок. П'ятою відправляємо, носком доганяємо. Ще раз. Один, два, три, чотири. Повертаємось. Це на прикладі тежки вправо. Тепер можна, в принципі, використати цю техніку на всіх можливих тежках. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Головне використовувати цю техніку для того, щоб ваш рух візуально виглядав краще. Не просто стоячи на місці, а можна почати з п'яткою і вже переміщуватись, після цього включаючи носок. Зараз буде приклад по 4 точки на виконання тільки п'яткою футворку, а після цього наступні 4 точки, ви можете їх обрати будь-які рухи, а точки виконуємо п'ята-носок, тобто повний футворк. Поїхали. Один, два, три, чотири. Тільки п'ятку. А тепер п'ятка-носок. П'ять, шість, сім, вісім. Що ж, дякую вам, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк до відео, дзвіночок і до нових зустрічей. Доброго вечора, ми з України.